На Рівненщині створюють мережу з фахівців, які дбатимуть про ментальне здоров'я жителів області. Тобто людям надаватимуть психологічну допомогу. На сьогодні 123 медики уже пройшли відповідне навчання. Більше дивіться далі у сюжеті. Приблизно половина населення України потребуватиме психологічної підтримки через повномасштабну війну. Тож центри, де надаватимуть цю допомогу, на Рівненщині створюють уже зараз. Найбільше в нас потребують допомоги люди старшого віку, тому що зросла, на жаль, самоізоляція, їхні потреби в самообслуговуванні, їм важко в плані самообслуговування. Розрив сімейних зв'язків, і ми цим людям зараз намагаємося допомагати. Внутрішньо переміщені особи – це емоційне та моральне виснаження. Люди, які відірвалися зі своїх домівок, так само відчувають ізоляцію, так само їм треба допомога. Діти і підлітки, зараз спостерігається втрата їхньої корисності, тому що так само це ізоляція, розрив сімейних зв'язків, дуже часто сидять вдома. Ну, за військовослужбовців, звичайно, ми говорити це будемо, тому що це в пріоритеті. Найперше, де можна отримати психологічну допомогу – у свого сімейного лікаря. Далі, за потреби, він уже направлятиме до відповідних спеціалістів. Сьогодні у нас ПМСД, які отримали контрактування по НСЗУ по психічному здоров'ю. Можливість пройдення швейцарських курсів була зроблена, і 21 така у нас установа сьогодні має можливість надавати офіційно таку послугу. Крім того, у нас є заклади, де знаходяться наші поранені. Сьогодні як мінімум 9 лікарень обласної комунальної власності, власності територіальних громад лікують наших поранених. Крім лікування фізичного, потреба ментальної допомоги теж присутня. Також на Рівненщині за підтримки міжнародних фондів відкриваються центри психосоціальної підтримки. Це Здолбунів, Володимирець, Сарни та Дубно. Там будуть відкриватись і діяти в приміщеннях центри психосоціальної підтримки. Відповідно, в межах проекту на користь центрів передали наші партнери 4 автомобілі. На цих автомобілях фахівці будуть виїжджати у громади району і надавати соціально-психологічні послуги населення на місцях в територіальних громадах. У рамках також Україна-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для українців» створюються 2 центри психічного здоров'я в Гощі та Вариші. Також в рамках Україна-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» в області функціонує 3 мобільні медичні команди. Крім сімейного лікаря та медсестри, залучений психолог, який надає як індивідуальні, так і групові консультації. Такі мобільні бригади за 2022 рік уже здійснили виїзди у більш ніж 10 населених пунктів Рівненщини та проконсультували більше 800 осіб. Станом на сьогодні на Рівненщині працює 19 лікарів-психіатрів на вторинному рівні, 15 лікарів-психіатрів та 2 лікарі-психологи на третинному. У закладах освіти працює 977 фахівців психологічної служби. В обласних закладах соціального захисту населення – 17,5 штатних одиниць. Ольга Данілюк, новини Рівного.